Земля під нігтями нагадує мені запечену кров. Виставку з такою назвою днями відкрили у Дніпрі. Це колективна виставка. У нас представлені 6 художниць з різних куточків України. Ось тут краєвиди Кривого Рогу. Це серія робіт від Маргарити Половінко. На виставці й домівка зі скла. Її авторка Дар'я Молокедова. Так зобразила будинок дитинства, який нині у прифронтовому Краматорську. Ще одна художниця Анна Звягінцева розкриває тему дитинства та любові до солодощів. На стіні робота Даші Чичушкової, присвячена підриву росіянами дамби Каховського водосховища. Тут і серія картин, натхнених некрологами з деокупованої Харківщини. Їх створила художниця під псевдонімом «Кіндер-Албум». І велика ікона, яка походить з Чернігівщини, художниці Ольги Козюри. Це жінки, які з різних регіонів України, і жінки, які в своїх художніх практиках шляхом роботи з різними медіа осмислюють війну, осмислюють досвід окупації, осмислюють ті новини, які вони бачать навколо, осмислюють свій власний досвід. 6 художниць працювали з різними матеріалами, наголошують організатори. Хтось працює з живописом, хтось із графікою, у нас є інсталяція, є скульптура, тобто художниці працюють з різними об'єктами, з різними матеріалами. І от, власне, вони осмислюють цей свій досвід у війні і його транслюють через свої художні роботи. На виставку завітав і дніпрянин Олександр. Ділиться своїми враженнями. Подобається, що загалом починають інтегрувати не просто кураторську промову в виставку, а ще роблять кураторські екскурсії по виставці. І це дає додаткових сенсів і розуміння робіт, котрих ти, можливо, з першого разу, якби там, не прочитав. З думкою Олександра згодні і інші відвідувачі. Враження трошки двозначні в тому плані, що деякі роботи, деякі інсталяції відгукуються особисто на якомусь особистісному рівні, а деякі, ну, я розумію, що вони важливі і що вони порушують якісь важливі актуальні речі, але вони не відгукуються на, ну, особисто. Ну, я, в принципі, теж погоджуюсь з цією думкою, і я вважаю, що більш глибоко розкрили ці роботи саме екскурсія від Алії, і вона, я думаю, дуже зробила хорошу роботу, що пояснила більш людям. Наприкінці екскурсії відвідувачі скуштували їстівне мистецтво Анни Звягінцевої «Солодощі у фользі». Її роботи, а також інших художниць можна буде подивитися до 5 жовтня у галереї «Артсвіт». Вхід вільний. Вікторія Горохова, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».